Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 лютого. Сьогодні у випуску. На обласній колегії 4 дітей-сиріт отримали ключі від власного житла. Без зарплати і держзамовлення. Робітники влаштували мітинг під стінами казенного заводу «Зірка». 45 найуспішніших учнів Сумщини отримали стипендії голови облдержадміністрації. Більшість державних установ області і досі не пристосована для пересування людей з інвалідністю. Подібна ситуація і з громадським транспортом. Питання соціального захисту населення стало основним на засіданні обласної колегії. Посадовці обговорили і питання забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Розпочинають колегію із кадрових призначень. На посаду заступника голови Сумської облдержадміністрації призначено Олександра Мілаша, директора обласного департаменту цивільного захисту населення. Його введено до складу колегії. Далі нагородження. Подяку прем'єр-міністра України отримують депутат облради Віра Лаврик та начальник служби автомобільних доріг Сумщини, депутат обласної ради Іван Романюк. А на порядку денному питання соціального захисту населення. В області проживає більше 60 тисяч людей з інвалідністю. І головна проблема для них – доступ до державних установ. Це ж стосується навчальних закладів області та виборчих дільниць. Старі державні будівельні норми, які от 1 квітня втрачають свою дію, вони не містили в собі зовсім ніяких графічних матеріалів. Тобто ці норми були прописані тільки в текстовій частині. І ця текстова частина, як сказати, не зовсім детально розтлумачувала деталі, які треба враховувати при проєктуванні і будівництві. І тому, скажімо так, і проєктанти, і будівельні організації трактували по-своєму ці державні будівельні норми, і тому, скажімо так, було масові порушення. У 2019 році на створення умов доступності місцевими бюджетами передбачено близько 4,5 мільйонів гривень. Роботи будуть проводити згідно нових державних будівельних норм. Черговий раз зустрітися з представниками громадських організацій, які представляють інтереси людей з інвалідністю. І попитайте людей з інвалідністю, де необхідно в першу чергу обладнати під'їзди до будівель, до яких громадських об'єктів необхідно облаштувати першочерговий безперешкодний доступ. І треба, безумовно, приділити увагу облаштуванню транспорту для потреб інвалідів та мобільних груп населення. Щодо забезпечення людей з особливими потребами можливістю проїзду у громадському транспорті, то на сьогодні на приміських та міських маршрутах пристосовано 164 автобуси і тролейбуси. Перевізники використовують такі транспортні засоби, як РУТА. Фактично немає альтернативи такому невеликому транспортному засобу. І всі ми знаємо, що конструктивом цього автобусу закладено там видвіжний пандус, який насправді має такий кут нахилу, що він додає проблем, навпаки, мабуть, додає проблем особі з обмеженими фізичними можливостями. Але все ж таки хочу сказати, що і органи місцевого самоврядування, в першу чергу, які мають достатній обсяг коштів власного бюджету, вже придбавають автобуси низькопольні. Ще одна категорія населення, яка потребує соціального захисту від держави – діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. З 2017 року у державній субвенції для них передбачено фінансування на придбання житла. Минулоріч житло було придбано 21 особі. Ще 3 приміщення надали для дитячих будинків сімейного типу. Кошти виділили і на будівництво малого групового будинку. Держава виділяє кошти. А що робимо ми для своїх дітей, які посиротіли на нашій території, в об'єднаній громаді чи у місті обласного значення? Я пропоную все-таки розглянути питання про те, аби об'єднати ресурс громади, місцевий ресурс з державним ресурсом і придбати не 21 житлове приміщення за рік, а, наприклад, хоча б 42 за кошти місцевого бюджету, за кошти державного бюджету. Я думаю, що це буде під силам нашим бюджетам і нашим ресурсам. Сьогодні ще 4 жителів області, які були у черзі, отримують ключі від власного житла. Дивлячись на такі непрості часи, держава знаходить таку можливість, і це означає, що ми рухаємося в вірному напрямку. Далі до проблем у лісовому господарстві. У результаті лісовпорядкування держлісгоспів у Конотопському, Роменському, Краснопільському та Лебединському районах Мінприроди встановило низку обмежень їх діяльності і часткову заборону рубок. В обласному управлінні лісового господарства такі дії називають безпідставними, мовляв, суперечать діючому законодавству. Це зменшення реалізації продукції на 150 мільйонів гривень, буде скорочено 200 робочих місць, буде зменшено сплата податків та зборів на 67 мільйонів гривень, із них до місцевих бюджетів 15 мільйонів гривень. Крім того, обмеження по заготівлі деревини вже приводить до соціальної напруги в регіонах. Просимо вас звернутися до Міністерства природи України щодо термінового затвердження матеріалів проведеного лісовпорядкування та перегляду висновків оцінки впливу на довкілля в частині обмеження лісогосподарської діяльності по вище названих підприємствам. Пропозицію члени колегії підтримують одноголосно. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Погасити зарплатні борги, повернути держзамовлення та звільнити керівництво. Із такою вимогою сотні заводчан пройшлися вулицями Шостки і влаштували мітинг під стінами казенного заводу «Зірка». Аби врятувати підприємство, працівники попередили про радикальні дії. Підтримати людей до районного центру приїхали народні депутати України, лідери соціал-демократичної партії Сергій Каплін та Олександр Сугоняко. Буде жити. Возвратим звезду, возвратим Шостку. Если не заработает звезда, всем бандитам будет беда. Сотні працівників казенного заводу «Зірка» вийшли на протестну ходу. Люди, які рік не отримують заробітну плату, з плакатами разом рушають під стіни заводу. Взагалі критична ситуація, год вже зарплати не отримуємо. Дітей не за що кормити, навіть більше. Дітей не за що кормити, вчити не за що. Взагалі кризис. Капець, в общем, повний. Взагалі. А вот так выживаем. Если мама пенсионерка, мужа у кого-то где-то подрабатывает. Хорошо, если дети взрослые. А если дети маленькие, как им вот выживать? Им же надо как-то выживать. 14-й год даже не плаченый есть. Посмотрите. Вот по месяцам, по годам. Сколько у вас конкретно задолжено? Вот она в конце есть. 33 тысячи. Підтримати трудовий колектив до Шостки приїхав народний депутат України. Причиною занепаду підприємства називає бездіяльність керівництва. До мене на комітет приходив керівник Міністерства оборони, замміністра оборони, який відповідає за все господарство Міністерства оборони і за забезпечення економічної діяльності підприємства оборонного комплексу. Він прямо, у мене це є у відповідних документах, зафіксованих у протоколі комітету, заявив: ми зарезервували на ваші потреби, на потреби оплати виробленої продукції необхідні суми грошей. І у нас до вас запитання. Чому до цього часу не було вчинено необхідних оперативних дій? За вами кількасот людей, їхні долі, їхні сім'ї, врешті-решт. Доля підприємства, доля цілого міста, доля частини Сумського регіону. До людей виходить головний інженер підприємства. Заводчани висувають вимоги. Перше – це погашення задовженості по заробітній платі. Це однозначно. Друге – зберігання заводу, звісно. Третє – наказати винних всіх, хто причастен к розкраданню імущества цього підприємства, доведення до банкротства і так далі. Четверте – я не могу понять, конечно. У нас рабочие уходят постоянно. Почему растет руководящий состав предприятия? Сократить замдиректору. Они нахрена, они нам вообще нужны. В принципе, тут людей же не осталось рабочих, они все растут как грибы. Второе. Ой, пятое. Мы, конечно, хотим, прежде всего, чтобы нас услышали и поняли, что мы готовы бороться за завод до конца. Майже 250 років тому було зведено пороховий завод «Зірка». Згодом навколо нього з'явилося місто Шостка. Підприємство пережило революції, Першу та Другу світові війни, а нині у занепаді, говорить нардеп Олександр Сугоняко. Якщо погасне ця «Зірка», то для шостинців це, знаєте, як маркер, як символ, що і Шостка буде вмирати, перетворитись в ПГТ або в якесь селище. От. Тому треба зробити все можливе для того, щоб все ж таки почати відроджувати завод. Десятиріччями ні копійки не вкладалось ні в модернізацію, ні в техпереобладнання. Я вже неодноразово звертався до Кабміну, до прем'єр-міністра. Постійно на всіх брифінгах я кажу про «Зірку» як, розумієте, як приклад, як маркер ставлення до державного підприємства, що держава має турбуватися, особливо в нинішніх умовах, в умовах війни. Захистити людей праці – пріоритетне завдання соціал-демократичної партії. Було досить серйозна і потужна акція пройшла в Кривому Розі на металургійному комбінаті. І після всіх цих акцій і всіх дій було збільшено фонд оплати праці на підприємстві на 1 мільярд гривень. Тобто це є одне з таких досягнень. Тому, в принципі, ми як окрилені перемогами, які отримали, і ми будемо рухатися далі в цьому напрямку в відстоюванні інтересів робітників праці. Соціал-демократична партія буде на стороні людей, я буду на стороні людей і до кінця, до останнього дня, до останньої секунди, до перемоги будемо боротися за те, щоб люди отримали зарплату, робочі місця, а Україна отримала обороноздатність, бо це оборонне підприємство і від його роботи залежить сьогодні обороноздатність нашої країни. Протестувальники говорять, якщо в столиці на мітинг не відреагують і не виконають вимог до 4 березня, люди перейдуть до радикальних мір, перекриють траси Київ-Москва, Київ-Варшава, Київ-Одеса. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Дірявий дах та затоплені помешкання в одному з будинків по вулиці Ярослава Мудрого. Як сумчани живуть у квартирах, де по стелі та стінах тече вода, та як на це реагують обслуговуючі організації. Деталі в сюжеті. У будинку за адресою Ярослава Мудрого, 70, живе близько 200 людей. Говорять, проблеми з дахом почалися навесні минулого року. Тоді буревій став причиною пошкодження покриття. У ремонті, за словами мешканців, ЖЕК відмовив через брак коштів. Руки розвели, говорять, ми вам нічого не зробимо. І все. А більше... В ЖЕКі денег немає. Хоч платять люди, хоч щось, але платять, але денег немає. У нас, як завжди. Тільки де вони розтворяються, непонятно де. Пенсіонерка Раїса Григорівна живе в таких умовах майже рік. Через дірявий дах вимушена кожен день розставляти тази, аби не затопити нижні поверхи. Ось і тазики наставили везде. Сьогодні і сонечка нету, не тече. А як тільки сонечко, так капає і на постіль. Проблеми із ЖЕКами, говорять в партії «Наші», виникають через те, що мешканці будинків не обирали організації, які обслуговують їх житло. Це фактично робилося згори. Більшість домів обслуговують так називаємо ЖЕКи-управителі, яких вибрали просто голосуванням на ісполкомі. То есть никакого конкурса не проводилось, никаких собраний жильцов тоже не проводилось. В частности, по этому дому непонятно вообще, на каком основании этот ЖЭК-управитель работает на рынке, собирает с людей деньги, и самое страшное, он же еще получает компенсацию за свои услуги, которые он не выполняет, из государственного бюджета в виде субсидий. Олександр Соколов говорить, щоб змінити ситуацію, треба пояснювати людям їх права, а далі кардинально міняти законодавство. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. $20 000 у платіжці за комунальні послуги отримала сумчанка. З'ясували, що це сума наданої за останні 3 роки субсидії, яку пенсіонерка мусить повернути державі. Пані Людмила отримує субсидію з 2012 року. Говорить, за комунальні послуги платила справно. Та влітку з'ясувалося, що у 2015 році жінка заборгувала перевізникам сміття. І субсидію, яку отримувала останні 3 роки, має повернути. Я отримала платіжку. Смотрю, у вас задовженість $20 000. Шок. Був шок. Сразу бросила в жар, і я взагалі знаю, що... Платим мы очень регулярно, все без проволочек и без опозданий, все четко. И вдруг на тебе. Но мне подсказали, слава богу, что у окроповцев, партии «Укроп» классные ребята, и юрист, и адвокат. Но я думаю, господи, ну пойду, попытаюсь и там. Ну вы знаете, моментально дело решили, правда. Прийшлось повозитися немножко, але $20 000 списано і все нормально. Таких, як пані Людмила, у сумах більше 10. У всіх платіжки із сумами у кілька тисяч гривень. Суми це були суттєві. От, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю суми «Газбуд» повинно було повернути соціальному захисту населення більше, ніж 371 000 гривень. Також значна сума і у інших постачальників. Після детального розбору цього питання ми з'ясували для себе, що Департамент соціального захисту населення повертає субсидії майже за 3 роки, які надавалися громадянам через невідповідність даних, які надавали надавачі послуг. Тобто в більшості це Амусон не надавав відомості щодо заборгованості по сплаті їхніх послуг. Надання субсидій можна припинити, але змушувати повертати надану державою допомогу незаконно, говорять юристи. Забирати за 3 роки раніше вони не мають права. В зв'язку з цим, проаналізувавши ситуацію, ми почали претензійно позовну роботу. Фахівці юридичного департаменту «Укропу» склали позовні заяви і 2 сумчанам вже зняли нараховані борги. Наша тверда позиція в партії «Укроп», що люди, споживачі послуг, не повинні переплачувати свої власні кошти і тим самим покривати помилки надавачів послуг. Наша юридична позиція викладена була в позовній заяві до суду. З нею ознайомилися надавачі послуг, і наші аргументи, скажімо так, були достатньо переконливі, і ми врегулювали ситуацію на досудовому розгляді, і надавачами послуг були зняті всі фінансові претензії. Нині укропівці займаються справами ще 2 сумчан. Зараз справи в судах, і «Укроп» супроводжує ці справи. Ми доведемо ці справи до логічного завершення і до перемоги. І хочу звернутися до сумчан і сказати, що якщо ви попали в таку складну ситуацію, то не складайте руки, а треба боротися за справедливість. Звертайтесь до нас в «Укроп», в громадську приймальну «Укропу» на Харківську 5/1 в офіс 303. Ми обов'язково допоможемо. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Сотня білих куляк на знак великої пошани до подвигу Героїв Небесної Сотні. Традиційний мітинг «Реквієм» за участю представників Батьківщини відбувся біля пам'ятника Кобзарю. 20 січня представники ВО «Батьківщина» збираються у середмісті, аби вшанувати подвиг загиблих під час Революції Гідності. Говорять, добре пам'ятають дні, що 5 років тому змінили хід історії. У нас великий, величезний намет був такий військовий, вся область туди з'їжджалась, такий великий дух патріотизму. Ми до останнього захищали, до фактично цих днів, тому що 19 числа він згорів у нас. З Дніпропетровською областю ми фактично були авангардом, коли оці пішли безперервні атаки на декілька тисяч людей, які захищали Майдан. Після розгону студентів ми приїхали в Суми. 6 грудня першу палатку поставили, був присутній тоді Лисенка. Після 26 січня, як розгон був нашого сумського Євромайдана, 14 чоловік, це ті, хто є офіційно потерпілими. Якщо б ми залишились без змін, то, повірте, тоді було б і підписано той же самий таможенний договор, той же саме сплетіння з Росією. Ну а ви бачите, що Росія взагалі хоче від України. Від сходу до заходу спільна мета об'єднала людей різних національностей, релігій та статку. На Майдані і на Сході віддали життя за Україну найкращі сини і доньки держави. Я був свідком, коли перший автомайдан виїжджав, хлопці ризикували і їхали. Вони на той час мали все, але вони не мали вільної, свободної України, якою гордилися вони і гордилися б їхні діти. І за це був Майдан. Тому сьогодні ми повинні об'єднатися, згадуючи пам'ять тих хлопців, які загинули. За європейський вибір і щасливе майбутнє. Слава Україні! Героям слава! На Майдан, а потім і добровольцем в зону АТО, не вагаючись, пішов Георгій Ігнатів. Зізнається, боровся не за те, що відбувається з країною сьогодні. Я, на жаль, адекватною мовою про зміни не можу нічого вам розповісти. Нормального, адекватного. Бо запікувати будете все. Комуналка змінилася, так, в їхню користь. Коли ветерани АТО блокують залізницю, ешелони з вуглем не йшли, а нам розповідають, що купують по системі «Роттердам плюс», так вибачте, будь ласка. Партійці певні, зміни все ж відбудуться. Як люди, які розділяють цінності Майдану і хочемо зміни в країні. Ми готові розділити оце прагнення свободи з усіма українцями, які, власне, на Майдані показали, що наша хата не з краю. Завершується мітинг «Реквієм» пам'ятною акцією. з великою вдячністю і шаною відпустимо ці кульки в небо. Подумки подякуємо кожному українцю, хто загинув за Україну. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. П'ять найуспішніших учнів Сумщини отримали стипендії голови обласної державної адміністрації. Грошове заохочення за відмінне навчання, перемоги в олімпіадах та конкурсах встановлюється на рік. Десятикласниця Вікторія отримує стипендію голови обласної адміністрації вперше. Я, по-перше, відмінюю це навчання весь час свій. І також я беру активну участь у всіх олімпіадах, міжнародних конкурсах, всеукраїнських конкурсах. І отримала, звісно, перемоги. Протягом року стипендію отримуватимуть 7 учнів закладів професійно-технічної освіти, 35 школярів та 3 вихованці ліцеїв-інтернатів з посиленою військово-фізичною підготовкою. Я отримав стипендію за свої досягнення у науці, зокрема в біології та інших природничих науках. Я в майбутньому планую пов'язати своє життя з професією лікаря, зокрема з військовим хірургом. Розмір стипендії – 1050 гривень. Її щомісячно перераховуватимуть на банківські картки учнів. Першу виплату разом з дипломом стипендіата вручають урочисто. Недригайлівська спеціалізована загальноосвітня школа Недригайлівської селищної ради. Загалом освіта на Сумщині є на досить високому рівні, про що зазначила міністр освіти і науки Лілія Гриневич, яка нещодавно перебувала з візитом на Сумщині. Я впевнений, що з такою молоддю, яка є відповідальною, яка мислить, думає і аналізує, робить успіхи в навчанні, у нашої країни є майбутнє. До слова, 9 учнів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів Сумщини отримують стипендії Президента України та Кабінету міністрів. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, Костянтин Гусів, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин.